Майже півтисячі лучан сьогодні зібрались у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки. Прибирання сухих дерев, викошення трави, збір сміття та інші роботи триватимуть тут кілька днів. Побувала на толоці і наша знімальна група. Розчистити Центральний парк культури та відпочинку імені Лесі Українки комунальники планували ще навесні. Однак масштабна повінь лишила по собі заплави в усіх низинах парку. Додалося води і через масштабну липневу зливу. Відтак, лише у кінці першої декади серпня міські спецслужби змогли дістатися до віддалених куточків парку, що давно потребували людських рук. Причому сліди мокрої весни і літніх злив залишились навіть у 30-градусну спеку. Остання злива також нанесла великої шкоди території парку, тому що практично вся територія парку була підтоплена, значить, окремі дерева були повалені, але наші комунальні служби, в тому числі комунальне підприємство «Парк і сквери», прийняло всі міри для того, щоб навести порядок. В першу чергу вивести, покрижувати і вивести поламані сухосіння аварійні дерева. Ну а зараз спільними зусиллями підприємств, установ, організацій приступають до наведення порядку. Косіння трави, бурянів і самосіву. Нагадаємо, 30 липня область перетнув холодний атмосферний фронт, який найбільше свою активність проявив над Луцьком. За 6 годин зливи випала подвійна місячна норма опадів. Постраждав і парк, більшість території якого знаходиться в низовині. На якийсь час Луцький центральний парк перетворився на місце зустрічі любителів водних видів спорту. Лучани жартували, що незабаром тут ходитимуть навіть кораблі. Середина серпня принесла довгоочікуване тепло, і гарячі сонячні промені потроху висушили більшість нових водойм парку. Насправді в Луцьку не лише проблема з зливою, а проблема з парком у зв'язку з тим, що його постійно затоплює. В цьому році весна була затяжна, і вода стояла в парку, і тому до робіт по викошуванню і прибиранню парку насправді реально проступили тільки зараз. До участі в толоці зголосилися близько 100 підприємств, установ та організацій. Причому люди розповідають, що прийшли не стільки через зобов'язання керівників, скільки для того, щоб зробити приємне собі та іншим лучанам, які відзначатимуть тут День Незалежності. Ми з Луцького кооперативного коледжу, звуть мене Надія Володимирівна, і нас є тут 8 чоловік. Беремо тут участь не вперше, ми взагалі кожен рік тут беремо участь. Особисто я другий раз беру участь. Ну, мені дуже приємно, щоб парк був наш чистий, гарний. Тепло, дуже задоволений, працюємо на благо міста, дуже задоволений, на свіжому повітрі, прекрасно. Тож прийде свято, День Незалежності, треба, щоб всі прийдуть у парк, всі будуть святкувати. Загальноміська толока у Центральному парку культури і відпочинку імені Лесі Українки триватиме ще 2 дні.